Ми віддаємо слово нашій колезі Оленці Чабак. Оленка робить такий спеціальний проект, який називається «Незламні», про дивовижних людей. І кожен випуск вражає тими людьми, тими діями, які вони роблять, і подвиги, і це треба дивитися. Оленко, розповідай. Юлю, Олеже, доброго дня вам. Я, звичайно, вітаю вас та всіх українців зі святом. Я вважаю, що свято не може бути цим святом повним без людей. Тому що незалежність, яку зараз ми здобуваємо завдяки нашим героїчним українцям, які щоденно, ризикуючи власним життям, здоров'ям, наближають нашу перемогу. На превеликий жаль, ми втрачаємо цих людей. Але так само ми маємо пам'ятати про них. І проект «Незламні» покликаний знайомити українців з простими співгромадянами, які щоденно роблять важливі речі для того, щоб ми перемогли ворога. І сьогодні в мене буде особливий гість. Глядачі вже знайомі з ним, але він прийшов не один. Зараз я з радістю представлю вам моїх гостей сьогоднішніх. Владислав Єщенко, позивний «Самурай». Добрий день. І його чарівна дружина Валерія. Доброго дня. Доброго дня. Сказати, що я рада вас бачити, це нічого не сказати. Ми з Владиславом знайомі. У березні цього року ми записували програму «Незламні» тут в студії. І тоді Владислав був разом з татом Олександром. Я пропоную зараз нам і глядачам пригадати трішки ту програму. Подивитися короткий фрагмент. Давайте разом подивимось на екран. Ви кажете, що ваша кохана потребує вашої допомоги. У вас в руках пилосмок, і ви наводите порядок вдома. Я сподіваюся, що ви гарно прибрали, що все було чисто. Тут, на цьому відео, ви нарізаєте картоплю. Ви готуєте вечерю чи обід, я не знаю. Але у вас виходить доволі непогано. Цибуля. Можна я запитаю, чи плакали ви від того, що ви її різали? Нет, об этом ходят шутки. Я нашел пользу в том, что произошло со мной. Я теперь могу, в принципе, перечистить тонну лука, плакать от него я не буду. Вы натираете сыр, я так розумію. Поруч с вами ваша кохана Лера. Это тоже ваша опора и поддержка в цей нелегкий период. Але вона с вами. Расскажите про неї. Рассказать про Валерию? Так. Ну, о ней рассказывать можно очень долго. Найголовнейшее. Да, я вот попробую с такого самого главного. Это девочка, которая на вид маленькая, хрупкая, нежная. А на самом деле она стальная леди. После того, что произошло со мной, мне почему-то казалось, что будет паника, истерика, слезы, сожаления. Очень тяжело, как по мне, воспринимать свою вторую половину такой, какая она есть, вот если посмотреть на меня. И какое-то время я пытался даже оттолкнуть ее от себя, для того, чтобы у нее не было возможности выбора. Остаться со мной или не остаться. Меня остановили очень резко, я когда-то об этом рассказывал. То есть, как бы, нужно уважать выбор другого человека. Она очень сильная, она искренне любящая, она самая верная. До веселья готуетесь? Да, на самом деле, пока еще просто не определились точно с датой. Про весілля буквально за мить, але я хочу глядачам пояснити, тим глядачам, які не дивилися цю програму поки що, але обов'язково її подивляться, Владислав – сапер. І під час одного з розмінувань було пошкоджено ваші очі, і Владислав втратив зір. І тепер очами Владислава є ви, Валерія. І я питала про весілля, воно ж насправді вже відбулося, тому що я стежу за вами, в хорошому сенсі цього слова, я стежу за вашою родиною, за вашою чудовою парою. 21 серпня ви стали подружжям. Я вас цим вітаю, а я, дозвольте, Валерію, вручу вам квіти, ви потім їх заберете. І тут невеличкий сюрприз для вас, Владиславе, також. Розкажіть, будь ласка, про підготовку весілля і про його особливості, тому що на нього чекала вся країна. А позаду вас ваші весільні фото. Валерія, розкажіть, будь ласка. Ну, на самом деле, подготовка была
простая, то есть у нас было все запланировано, мы приехали с отдыха, с реабилитации и начали готовиться. То есть это нанять фотооператора, нанять еще одного фотооператора, чтобы больше ракурсов, больше фотографий, больше памяти было. Это пригласить гостей, определиться с ЗАГСом. Это купить платье, которое тебе понравится. Дуже красива сукня, неймовірно. Так само, як і ви. Спасибо. Вас фотографували військові кореспонденти, так. І ці світлини облетіли всі соціальні мережі. Владиславе, що ви відчували в той важливий святковий момент, коли поруч з вами ваша тендітна, але така сильна дівчинка, тепер вже дружина? Знаєте, це той момент, коли говорять, що розпись, штамп в паспорті і кольцо на пальці абсолютно нічого не міняють. По факту, може бути, для кого-то це і так, і та... Это так, наверное, для тех людей, которые либо это не проходили, либо прошли это очень давно и не настолько искренне и естественно, как это было у нас. Потому что перед выходом к нашим родным, в тот момент, когда нас объявляли, мы понимали, вот они, мы стоим уже здесь, прошли долгий и сложный путь. Мы, несмотря на этот сложный путь, вместе. И сейчас, спустя небольшой, но тоже сложный путь подготовки, мы вот стоим и готовы выходить на подиум, где нас ждут, и мы скажем два «так» и станем, наконец-то, мужем и женой. В этот момент внутри, как на школьном экзамене, да нет, хуже, намного хуже, я почувствовал себя 15-летним мальчиком. У меня был первый раз мандраж выходить. Я не боюсь камеры, я вот не боюсь студии, но туда я боялся выходить, я не знаю почему. Вы боялись, что Лера скажет «ни»? Нет, абсолютно нет. В этом ответе да, я был уверен на 200%. Сам факт того, что это знаменательный день, момент, которого мы ждали год. Мы ведь на самом деле его год ждали. Предложение было сделано 31 августа 2022 года. И 21 августа у нас роспись. То есть 10 дней бы еще и ровно год бы был. Мы к этому долго шли, долго готовились. И несмотря на многие сложности, мы правда очень крепко вместе. Очень близки. Вот эта фраза «одно целое», которая выгравирована у нас на кольцах, она для нас очень многое значит. Поэтому день был знаменательный. Не тільки для вас, а для всієї країни. Я попрошу у вас, Валерія, кілька слів для дружин, чоловіків, які повертаються з фронту, отримавши поранення. Ваш досвід, він унікальний. Попри тяжкі травми, у Владислава вистачає фізичної сили, морального духу, надихати інших. Але, як на мене, це все неможливо, якщо б не була така підтримка позаду нього. Кілька слів і ваш власний досвід. Я хочу сказати то, що не потрібно ні в коєму випадку жаліти. Тобто, завжди потрібна тільки підтримка, внимання і уваження к чоловіку. Якщо чоловіка жаліти, тим можна зробити тільки хуже. Це може загнати чоловіка в депресію, що от він такий нікчемний, там, залишився без конечностей, або ще хуже щось. Тобто, це людина вгоняє в таке психологічне стан, з якого потім дуже трудно виходити. У нас было все по-другому, у меня даже не было вот этих мыслей, что сейчас я приду, его надо взять за руку, поплакать, пожалеть, ах ты мой бедный. Нет, я пришла, взяла за руку, ком в горле стоял, но я вот смотрела и гордилась им, что молодец. И я не сомневалась в нем ни капельки. Ми так само не сумніваємось, і я пам'ятаю ту програму, яку ми записували з татом, стільки оптимізму і стільки духу було тоді у вас, і зараз є, Владиславе, попри те, що ви отримали такі фізичні травми, ви не зламалися. І тоді ми говорили з вами про те, що ви плануєте допомагати іншим хлопцям, дівчатам, які втратили зір. Чи є якісь успіхи на цьому шляху? Що зараз робите? Поділіться, будь ласка. У нас на самом деле этих успехов много. Я, наверное, скажу о последних, которые были. Ну, во-первых, с 23 января 23 года, после того, как я уже получил ранение, прошел курс реабилитации медицинской, стал на ноги в прямом смысле этого слова, мы совместно с Артемом Пахомовым основали благотворительную организацию под названием «Побачимо перемогу», и она очень успешно на сегодняшний момент активно помогает тем, кто в этом нуждается.
У нас много успехов, много теперь уже партнеров. Те ребята, с которыми мы заключаем меморандумы о намерениях сотрудничества, очень тесно общаемся, передаем из рук в руки тех, кому нужна помощь, потому что кто-то делает что-то лучше, у кого-то больше опыта, кто-то может помочь финансово, кто-то может обеспечить необходимым оборудованием, мы можем обеспечить чем-то другим. То есть все это в совокупности, как один большой живой организм, работает классно. И вот из последних таких успехов у нас... Это не может просто не греть душу мне, как человеку, который потерял зрение полностью. Я не буду пока называть имен, не буду называть, кто это конкретно, потому что я не уверен, что человек даст на это согласие, это только еще впереди. Но была куплена роговица человеку, который потерял зрение, у него было 2% зрения. Сейчас идет коррекция зрения, это я знаю от врача, который его оперировал. И у него уже на сегодняшний момент, хоть и выжил всего один глаз, но 20% зрения есть. Это огромный успех. Это просто очень круто, колоссально круто. Я, который нахожусь в полной темноте, отдал бы очень многое за 20% зрения на одном глазе. Из маленьких успехов. День свадьбы, 21-е. Мы с Валерией приняли решение, о котором все узнали только вчера. Когда у нас была свадьба, мы проводили стрим. Все об этом знают, кто да, присутствовал я жила. Это было на прямом эфире. Это, честно говоря, тяжеловато для нас было, но тем не менее получилось все шедеврально. Мы запустились с двух соцсетей, это Instagram, TikTok. Провели этот стрим в районе 2 часов, наверное, потому что мы начали проводить его в момент, когда начался выезд. Мы ехали в машине, снимали, общались с аудиторией, а потом, когда мы уже ушли в комнату к невесте, и нас ждала вся публика, нас снимали наши товарищи, нам помогали. На протяжении всего этого времени, естественно, куча поздравлений, эмоций. Мы прикрепили банку, написали на свадьбу, прикрепили номер карты. Люди, очень многие, просто писали, куда поздравить, как поздравить. В общей сложности мы собрали на свадьбу 35 тысяч гривен. И все собранные средства перевели на благотворительность. Мы закрыли сбор, точнее, помогаем сейчас водозакрыть, там чуть-чуть осталось, нашим ребятам на передовую, на внедорожник, группе разведки на Бахмут. Мы все эти деньги перевели туда. Тоже один из таких успехов, чем мы сейчас занимаемся, помимо благотворительной организации. Для нас это дорогого стоит. Не тільки для вас. Це насправді приклад, який надихає. Я ще хочу глядачам сказати, що сьогодні не просто День Незалежності, а 21 серпня відбулося ваше весілля. Сьогодні день народження у Владислава. Ми підготували невеличкий сюрприз. Зараз ви про нього дізнаєтесь. Цей сюрприз буквально за мить з'явиться в студії. Я не знаю, чи пам'ятаєте ви всі деталі запису тієї програми. Заходьте, заходьте. Ви були з татом. Але за лаштунками, коли відбувався запис, була ще одна дівчинка. Це моя донька Владислава. Чи пам'ятаєте ви Поліну? Вона з вами спілкувалася. Звісно. В Поліни є подарунок для вас. Вона зараз покладе його вам на коліна. Полінка, клади. Ми знаємо, що ви не бачите. Полічка, розкажи про цю картину. Це картина, яку я зробила сама. Я була під час того запису присутня, коли ви приходили в цю студію з вашим батьком. Так, я знаю, що ви не бачите, але ви можете відчути цю картину. Я зробила на цій картині літери випуклими. І тому, якщо ви хочете, ви можете спробувати їх прочитати пальчиками. Я чувствую букви. І у мене внутрі щось все переворачується. Головний напис, який зробила Поліна, тут на горі. Ми потім покажемо глядачам. Дозвольте вашу руку, якщо ви не проти. Звісно. Я вам покажу. Це перша літера. Якщо ви по ній проведете, ви зможете прочитати. Яка це літера? Буква П. Так. Далі. Так. О. Наступна літера. Буква Б. І дозвольте. Ви знаєте? Побачимо перемогу. Так. Звісно, саме так. Це картина, яка присвячена вам і тій справі, яку ви робите. Поля, можливо, ти скажеш, щоб я не забирала в тебе слово. Так, мене дуже надихнула ваша історія. І я дуже вам вдячна, що ви втратили зір за допомогою того, захищаючи нашу країну. Дякую вам за це. Я... Розрішите картину забрати і... Це ваша картина. Пока забрати. Можна обняти тебе, пожалуйста? Звісно.
Спасибо огромное. Я помню тот браслет, который ты мне подарила в первый день, когда мы встретились. Он до сих пор лежит у меня в месте, где все самые дорогие для меня подарки. Я тебе клянусь, он до сих пор там лежит. Спасибо огромное. Владислава, картину віддаю вам. Розуміючи, що ви не зможете побачити, Поліна дуже хотіла, щоб ви відчули. Ця картина, назва цієї картини, вона присвячена фонду, як ми вже сказали, «Побачимо перемогу». І ті справи, яку робите ви, Валерія, і ваша родина, тому що вам не байдуже. Давайте ще раз покажемо глядачам цю картину. Да. Спасибо огромное. Це дуже дорогий подарок. І сама задумка того, що букви тактильні, це дуже круто. Спасибо огромное. Я наостанок ще хочу запитати про тата Олександра. Ми всі його запам'ятали. Як його справи, чим він зараз займається, і чи щасливий він, що в нього тепер є донька, невістка? За то время, пока мы с вами не виделись, тоже очень многое у нас в семье происходило, но здесь больше хороших моментов. Один из этих моментов, естественно, был наша роспись. И отец правда счастлив. Счастлив за нас двоих. И это рядом со мной находится девочка, которой не только я горжусь и восхищаюсь, но восхищается вся моя семья. И мой отец за многое ей тоже благодарен. Он знает, что я в хороших руках. Сам он, я уверен, сейчас смотрит наш эфир дома, потому что он знает, куда мы поехали. Передаем ему витание. Поэтому, да, обязательно, когда приеду, лично передам. Спасибо огромное. Я хочу, щоб наостанок, тому що в нас ще кілька історій незламних героїв, але мені дуже хочеться, оскільки ви в цій студії, кілька слів до українців, до нас усіх в цей день, в святковий день, оскільки ви, як ніхто, Владиславе, доклали руку до нашої перемоги, до нашої незалежності. Давайте почнемо з вас, Валерія, а ви, Владиславе, закінчите. Я дуже благодарна всім, хто зараз стоїть на защиті нашої країни. Ви робите дуже велике діло. Я не знаю, в какую камеру смотреть, чтобы меня увидели, но, правда, без сомнений, я горжусь нашими воинами. Так само, как и мы. Владиславы. Мне много что есть по этому поводу сказать, попробую коротко. Ребята, бойцы мои, побратимы, я клянусь, будь у меня хотя бы один глаз, видящий на 20%, я был бы до сих пор вместе с вами в строю. Но я здесь сейчас буду делать все возможное для того, чтобы максимально вам помочь и приблизить наш день нашей перемоги. Я горжусь то, что я родился в стране под названием Украина. Я горжусь тем, что я просыпаюсь каждое утро с любимой рядом. И над моей кроватью висит прапор, наш жовто-блакитный прапор. И я горжусь тем, что это мой флаг, который... Действительно, каждое утро на ощупь греет мне душу. И я горжусь тем, что я родился в этот знаменательный день, 24 августа, в День Незалежности нашей Украины. Мы обязательно победим, это будет уже очень скоро. И внутри каждого украинца незламность. Она ей будет оставаться, несмотря на любые сложности. Слава Украине! Героям слава!